Доброго здоров'я, чистований позирачі, доброго здоров'ячка, цімброве, низький сме зась у Vintage Story, і я укажу вам, як покласти бударь. Як ви можете видіти позад мене, мав уже посажений городиці з всяким ідінням, і з тим ідінням мається дещо чинити. Низьки укажу вам, як покласти бударь. Пішли сме. Значить, беремо пилу, беремо долоток, клепач, візьмемо собі якісь дощки. Низьки то буде смерека. Класти його будемо тільки такий зад города, аби було пак легко тот городець удобряти такий вицить, а що має якось мати смисл ця локація. Значить, за перше чинимо 6 смерекових блоків дощок, а цяких кладемо стовпчиком. І далі вирізуємо, обтісуємо так, аби обстала лише однушній такий перестінок. Далі кладемо стрижку. Далі кладемо двері. А туйка вже зачинається інтересне, то, що у Майнкрафтові, наприклад, учинити би ми не могли. Чинимо сідало. То сідало очі вчиню з березової дощки, аби мало контрастувало. Далі, хотів їм покласти одну у ямі, бо було видко якогось гіно, або вказалося, аж покласти туди блок землі не можу, хоч вона має таку якраз файну барву, та поклав їм маленько майтемний просто блок каміння. Просто у Vintage Story мовчано то стоїть також, урізувати можеш лише кам'яні та й дерев'яні блоки, а землю не можеш. А я тепер не буду йти міняти штимовання світа, мені то мало не парує. І ще нам хибить папір. Нема ніякого файного білого блока, теоретично можна було взяти один блок пластира в ці стіни, або не буду там тепер жертвувати. Узьму граніт, буде мені папір із граніта, бо ми, знаєте, не слабаки, мися і камінням повтирати гонни. Шуп-шуп-шуп, та й готово. Та й в принципі все, никайте, мав повністю функціональний бударь. Можеться буде даже, никати, я тут даже ставу, може двері заперти. Татуся може буде прятати, аж зачнеться темпоральний шторм, не мусить буде даже бічи у капличку. І на сьому все, бударь готовий. Уповіжте ми, це будете кластися якийсь собі, а на сьому тоді будемо раз кінчати. Красно дякую, майтеся.